Вітаю вас на відеоуроці по виконанні лабораторної роботи номер 1. Для її виконання вам потрібно зареєструватись на хмарних сервісах Microsoft Office 365 і Microsoft Azure. Для отримання безкоштовного Офісу 365 вам потрібно ввести вашу студентську електронну пошту на сторінці офіційного сайту Microsoft. Далі вам потрібно зареєструватись як учень і ввести необхідні персональні дані. Оскільки в мене вже є аккаунт, мені потрібно просто зайти в нього, ввівши пароль. Під час реєстрації вам на студентську електронну пошту прийде підтвердження з кодом реєстрації. Його потрібно буде ввести у відповідне поле. При введенні всіх необхідних даних ми заходимо в свій обліковий запис. Там ми можемо бачити доступні нам програми та документи, з якими ми працювали. Для реєстрації на Microsoft Azure нам потрібно перейти на офіційний сайт продукту та створити безплатний обліковий запис Azure. Для цього нам потрібно мати обліковий запис Microsoft, війти в нього та ввести необхідні персональні дані та дані фізичної карточки. Для перевірки достовірності банківських даних у вас заблокують $1 і повернуть протягом тижня. У мене вже є зареєстрований обліковий запис, тож мені потрібно просто зайти на свій портал. На цьому лабораторну роботу завершено. Дякую за увагу!